сербські протестувальники оточили резиденцію президента країни. Обіцяють стояти, аж поки її господар Олександр Вучич не піде у відставку. Вихідними люди вкотре вийшли на мітинг із вимогою припинити утиски опозиції та скасувати цензуру у ЗМІ. У суботу вони захопили будівлю державної телерадіокомпанії. Однак звідти їх відтіснила поліція. Президент країни заявив про неприпустимість насильства і пригрозив учасникам захоплення покаранням. Протести в Сербії не вщухають від початку грудня. Сербія не цивілізована країна і не стане такою, допоки ці нецивілізовані, неосвічені, темні і пихаті люди будуть при владі. Ось чому я прийшов сюди висловити протест.